Московська манекенниця розповіла, що була геть здивована несподіваною пропозицією артиста. Не щодня тебе, мовляв, знаходять у соцмережі і запрошують знятися у кліпі. У свої 20 Анастасія Петрова встигла закінчити модельну школу, працювала 5 років у модельному агентстві та впала в око знавцям фото і фешн-індустрії. Не залишилася вона і поза увагою Араша, котрому припали до душі світлини дівчини у соцмережі. Кліп на пісню «One Day» знімали на околицях міста Ербіль, що в Іраку. На тлі гірських пасом розгортається трагічна історія любові. Сюжет ролика чимось нагадує фільм «Куди приводять мрії». Коханий головної героїні, якого зіграв Араш, загинув в авіакатастрофі. Дівчина виходить заміж, народжує сина, однак ніяк не може забути про втрачене. Коханий їй сниться, і вона тільки й мріє про те, що якось воз'єднається із ним. Пісню «One Day» Араш записав з артисткою на ім'я Хелена. Шанувальники пам'ятають композиції цього дуету «Broken Angel» і «Pure Love».